excited, yeah. Це є початок Playa Bluff Beach. Я був на середині, потім трохи далі за середину, потім там аж в самому кінці. Сьогодні думаю, я поїду трохи далі. Я там все своє місце хотів їхати тут спокійненьке, гарненьке. Думаю, на дорозі я встигну. І там заїду, покупаюся. Але дуже гарно мені подобаються ці краєвиди, оця хвиля. Оцей простір, оця сила. І сьогодні ця хвиля не така вже і сильна. Сьогодні відлив. От. І воно трохи легше. Піду покупаюся. Навіть не бачу великих таких завихрень, щоб вони відтягували в море. Ну, буду обережний. Прекрасна водичка. Гарний великий пляж. От хвиля йде далеко. Але сьогодні хвилька маленька. Максимально десь 2 метри. Бачу, більшої нема. Я вам пропоную послухати море. Пізніше, для порівняння, я зупинюся на тому маленькому пляжику. Якщо вдасться щось зняти, бачу, хмарина суне, не хочу мочити телефон. А там вже, от, напевно, дощ паде. Там темно. Ну, там бачите. Через пару кілометрів тут ще є то грубе дерево. Але так як насувається величезна грозова хмара, щоб не замочити гімбал і телефон, я напевно почухаю назад. Бачу, що тут ще окей, але там вже над містом вже дощить. Що? Не знаю, може моя мавпа вилізе, вона тут недалеко десь живе. То ще скажу привіт мавпі. І все.
Окей. Передній кадр. З тою хвилею Bluff Beach. І скільки? 15 хвилин, 10 хвилин мені забрало сюди добратися на повній швидкості. Оцей пляжик, де я приходжу. Я випередив хвилю. Коротше. Не хвилю, а от його дощ, який сюди суне. Але я від нього тікати не буду. Я заховаю камеру. Мішок, яким був, вже якось буде, але мушу окунутися, покупатися трохи, сонця вже нема, бо вже одна хмара перейшла, ну так, от таке, чекаю, ну там далі є хвиля, вона розбивається в той ріф. Каміння там. Але зараз тут полє. Я попробую дочекати до того часу, поки не буде видно оцю дощову лінію, потім заховаюся. Окей, гайз. Все найкраще. Па. О, it's here. Yes, the rain is here. It's not hard, but like we are safe here. The rain went by towards Boca, towards the town. And just a few drops here, and that's it. And a few bigger waves. And we can continue party here.